Слава Україні, друзі! Сьогодні ми поговоримо про можливу машину, яка буде у рангових боях. Так, звісно, у цьому півроці у нас рангових боїв більш за все що не буде. Тому що вони будуть десь після Нового року. Після Нового року у нас буде глобальна карта, а після глобальної карти, можливо, у нас будуть рангові бої. Але, можливо, і навпаки. Тому давайте поговоримо про цю чудесну машину. Що ж це за машина? Це машина 10-го рівню, китайська. 116 F3. Доволі непогана. Чим? Тим, що у неї є магазин заряджання на 3 снаряди. Середній урон з пострілу 530 одиниць. Середнє бронепробивання 266 мм. Це базовим снарядом бронебойним. А 325 мм у нас бронепідкаліберний снаряд. Тобто у нас навіть не кумулятивні снаряди. Можемо прострілювати через заборчики, через стопчики, і снаряд у нас не буде ніде застрявати. Що ж ми маємо по фугасному снаряду? Фугасний снаряд у нас пробиває 65 мм та має 660 середньої шкоди з пострілу. Тобто час перезарядки даної гармати буде складати 32 секунди без обладнання. З обладнанням десь приблизно буде складати 27-26 секунд. Доволі непогано. Час перезарядки між пострілами буде складати 3,75. Це на першу інтеграцію на супертесті. А уже на іншу інтеграцію зробили трішечки маленьку поправочку. Поправочка ця складає 5 секунд між пострілами. Ви зараз запитаєте, звідки в тебе ця інформація. З деяких джерел ця інформація підтримується та на неї можна більш-менш якось покладатися. Але, ну, саме на цей танк. А чи це буде саме танк за рангові бої, чи це буде танк на глобальній карті новий. Тож, бо давайте розпочнемо. Точніше, не розпочнемо, а продовжимо. Що ж ми маємо в магазині? В магазині ми маємо 3 гарматних постріла, які завдають шкоди 530 одиниць, доволі непогано. Це десь складає від 1500 середньої шкоди, десь приблизно до 1800-1900 середньої шкоди за один барабан. В середньому у нас буде виходити за одну хвилину десь приблизно 2700-2900 середньої шкоди за хвилину. Тобто ви майже будете видавати 2 барабани. Але ж справа тут доволі така цікава тим, що розкид на 100 метрів складає 0,42. Це без обладнання. З обладнанням, звісно, буде десь 0,38-0,37 плюс полова модернізація, ну десь 0,36-0,35 ми будемо в середньому мати розкид на 100 метрів. Тобто точності у цього танку можемо сказати, що майже не буде. І, до речі, що у нас по углам вертикальної наводки? Мінус 8 градусів донизу, тобто ми можемо з якимись горбиками потанкувати, і 20 градусів доверху. Тобто ми зможемо дуже високо піднімати свою гармату для того, щоб чи за горку закинути, чи ще десь якось, щоб викрутитися. Магазин 116 F3 складає 42 боєзаряда. Тобто, вроді би, і мало, а ніби і багато. Добре, що не 25 або не 22 постріла, тому що є такі танки, яким геть не вистачає пострілів за бій. Максимальна швидкість вперед 35 км. Швидкість назад 25 км. Це на першу інтеграцію на супертесті. Цей ТТХ я вам зачитую. Що ми ще маємо, друзі? Швидкість повороту башти складає 26 градусів. Тобто і не дуже швидко, і не дуже повільно, але є трішечки такий нюанс, те, що можуть його і піднерфити, а можуть його і підапнути. Тобто тут вже потрібно просто очікувати. Що стосовно по одиницях життєздатності. Одиниці життєздатності складають 2250 одиниць. Тобто це доволі непогано. Середній танк 10-го рівня має доволі непогані хпшечки для того, щоб виживати і якось боротися з іншими
положеними танками 10-го рівню. Що стосовно бронювання корпусу, в лобі корпуса у нас складає броня 195 мм, доволі непогано, а в бортах 120. Тобто ми зможемо, звісно ж, і підтанкувати цю броню та десь рикошетнути чийсь там ворожий снаряд. Отже, друзі, всі фото ви побачите на своїх екранах, я думаю, що вам буде цікаво подивитися це все. Та подумати, куди ж цей танк піде. Напишіть в коментарі, куди ж він піде. В рангові бої чи на глобальну карту? А з тебе, звісно ж, підписка, коментар та з ноги в дзвіночок для того, щоб не пропускати новини про танки. Бронювання башти. 300 мм в лобі та 180 в бортах. Так, 300 мм це дуже добре, але я думаю, що маска гармати буде дуже... Файно пробиватися броню під колами і навіть ніде не застряне, пройде навскрізь. Обзор 400 метрів, якось малувато, а дальність зв'язку 750 метрів. Тобто що я можу сказати? Що цю машину можуть запихнути нам десь в якусь доволі таки цікаву таку, так сказати... Гаразд, це поки що пропустимо. Ви продовжіть мою думку в коментарі. Це можливо таке бути, що або в рангові, або на глобальну карту. Тому тут два варіанти. Тому що на глобальній карті дійсно танки дуже рідко та дуже мало оновлювалися. Якось це не дуже комфортно та не дуже приємно, коли ти граєш за одні і ті ж самі танки, проти того 121-го, яку можна купити в боновому магазині, проти того М60-го, якого також можна купити в боновому магазині. Але є один плюс. Те, що на івентах, наприклад, на літніх івентах можна взяти техніку, наприклад, якщо ви там грали і потрапили в 16 тисяч штук, то ви можете цю техніку взяти за 6 тисяч бон, поставити мінімальну ставку. Я не пам'ятаю, в мене хтось із клану взагалі за 4 тисячі взяв 121-го собі, просто поставив все, що в нього було, і в нього ставка зайшла. Оце чоловіку пощастило, йому дійсно пощастило, тому він... Був дуже-дуже радий, що він зекономив 8 тисяч бон, і чи стільки він, 15 тисяч, да, 15 тисяч 121 кошти, навіть він зекономив собі 11 тисяч бон. І йому не довелося купувати його з бонового магазину за 15 тисяч. Отже, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, то, будь ласка, підписуйтесь на канал. Лупіть вподобайки, дзвіночки на всі сповіщення для того, щоб не пропускати ці новини. Та дуже вам дякую за підтримку каналу та, звісно ж, за те, що ви взагалі є, тому що ви українці, ви молодці. Слава ЗСУ, дякуємо ЗСУ і героям слава!